інколи б'ють через край, тому все нормально, не звертайте уваги. Що конфлікт? Немає. Це світоглядний конфлікт. Ми вважаємо, що демократія – це не бардак і безвідповідальність і хаос, а демократія – це залізна дисципліна, це порядок, це відповідальність, коли кожна людина в Україні має роботу, достойну зарплату і з упевненістю дивиться в завтрашній день. Те, що підтримуєте їхніх кандидатів, які вони я вам буду дуже вдячний, якщо ви дасте мені можливість закінчити свою думку. Дякую. Все, що сьогодні відбувається в Україні, це не демократія, це хаос, це бардак, який приводить до знищення країни. Тому залізною рукою, отак як наша команда наводить порядок в парламенті, отак ми наведемо порядок у всій Україні. Наші шановні колеги, у них емоції б'ють через край, вони вважають, що демократія – це коли вони можуть говорити, більш ніхто. Ніхто Ляшку не закриє слова, не закриє можливості донести думку, про яку думають мільйони людей. Тому ми відстояли свої позиції, і головне, команда Радикальної партії не голосувала за Конституційний суд, де президент узурпує вплив на Конституційний суд. Команда Радикальної партії зараз не дала кнопкодавити за аудитора НАБУ. Ми хочемо, щоб Національне антикорупційне бюро було незалежне, щоб Національне антикорупційне бюро розслідувало справи і щоб влада не мала впливу на Національне антикорупційне бюро. Аудитора, якого вони намагалися протягнути, ставив під питання незалежність Національного антикорупційного бюро. Тому наша команда не голосувала за це. Більше того, я вся країна бачила, підійшов до Парубія і знайшов переконливі три слова для того, щоб вони не кнопкодавили, і питання знято. Отже, Національне антикорупційне бюро має можливість працювати незалежно. Тепер в мене єдина вимога до Національного корупційного бюро – працювати чесно, працювати політично незаангажовано і працювати по закону. Не лягати ні під кого, не виконувати політичних замовлень, бути неупередженими. Люди тратять свої гроші, тому що вони хочуть, щоб НАБУ було чесним і об'єктивним, а не філіалом адміністрації президента, як сьогодні є Генеральна прокуратура на чолі із Луценком. Тому для мене ключове і для нашої команди – це правда і справедливість. Ми не дамо президенту узурпувати владу, ми не дамо узурпувати вплив на правоохоронні органи, і наша команда міцно стоїть в парламенті на сторожі інтересів українців. А хто кого першим схопив біля трибуни? Коли? Коли ви буквально щойно стояли, ми дивилися ефір. Так, під час вашого виступу. Ніхто нікого не хапав. Це було маленьке непорозуміння. Наші колеги із самопомочі вважають, що аудитором НАБУ має бути іноземець. У нас, я ж сказав, світоглядний конфлікт. Якщо відкинути в бік емоції, у нас світоглядний конфлікт. Наші шановні, глибоко шановані колеги із самопомочі вважають, що Україною повинні керувати іноземці. А я переконаний, що Україною повинні керувати українці. І аудитори НАБУ, і президент, і прем'єр, і будь-яка людина. Якщо ви розказуєте, що в Україні немає людей, які можуть навести лад, протріть очі, підіть на базари, подивіться, скільки там молодих хлопців, дівчат з дипломами про вищу освіту стоять, заробляють, торгують, щоб прогодувати свою сім'ю. Хватить нав'язувати Україні зовнішнє управління. Українці – це велика європейська нація з тисячолітньої історії. І я переконаний, що ми самі здатні навести лад в своїй країні. Оце з цього приводу відбувся невеликий конфлікт, але я ще раз кажу, то емоції, яких в парламенті вистачає. Головне, в чому ми повинні бути разом, щоб люди, які тратять, українці, які платять свої податки на утримання правоохоронних органів, вони чекають від цих правоохоронних органів одного – чесної, неупередженої роботи, захисту їхніх прав. На превеликий жаль, сьогодні люди не мають захисту від правоохоронних органів. Прокуратура замість того, щоб захищати українців, є філіалом адміністрації президента і виконує політичні команди. Те саме суди, те саме інші спецслужби. Тому потрібно… Ключове, чого немає в нашій країні, це віри. Віри люди не вірять. Люди не вірять свої сили, люди не вірять нікому, люди відчаються і їдуть за кордон. Я хочу сказати,
що ми не дамо вбити віру українців у те, що ми можемо бути господарями на своїй землі. І своєю поведінкою, своєю позицією, відстоюванням інтересів людей ми це щодня демонструємо, в тому числі сьогодні, незважаючи на будь-які тиски, які проти нас робляться. Після обіду будуть голосувати пенсійну реформу, будуть голосувати медичну реформу. Вони погрожують нашим депутатам, вони переслідують для того, щоб ми за це голосували. Ні. Ні, і ще раз ні. Ми не будемо голосувати за те, що забирає в українців право отримувати пенсію, право лікуватись, право бути господарем у своїй рідній країні. Голосували ви за те, що працювати сьогодні до 21-ї години? Чи цього рішення поки немає? Це не ставилося на голосування. Після обіду ми починаємо роботу із розгляду проєкту змін до бюджету. Це дуже важливий законопроєкт. Ми його підтримаємо за виключенням однієї поправки. Там майже 1 мільярд гривень дають на прокуратуру. 5 мільярдів прокуратура вже має. Тепер Порошенко фактично дає хабар своєму куму Луценку для того, щоб він і далі виконував політичні замовлення. 1 мільярд гривень дають на прокуратуру. Ми категорично проти цього. Цей 1 мільярд гривень повинен піти на підвищення зарплат, пенсій для людей нормальних, а не для прокуратури. Або на оборону, на прикордонників, от куди має піти цей мільярд. Або на ремонт доріг по Україні. Минулого тижня я був на Кіровоградщині, із Черкас до Кіровограда через Маловиську їхав. Там дороги немає. І так 2/3 доріг в Україні. Тому не прокурорські повинні проїдати ці мільярди, виконуючи політичні замовлення, а вони повинні йти на масштабні інфраструктурні проекти, на будівництво житла для молоді, на ремонт доріг, на підвищення зарплат, пенсій. От на що повинні йти гроші, зібрані українцями. 27 мільярдів гривень перевиконання доходів державного бюджету за перше півріччя. Значить, ці гроші треба в першу чергу спрямувати не на прокуратуру, не на суддів, не на жерливих. У них і так усього вистачає. А спрямувати на тих, хто найбільше потребує. На збільшення зарплат, на збільшення пенсій, на працевлаштування молоді. Наступний після бюджету йтиме закон, мій закон про заборону вивезення на 2 роки наступні металолому з України. У неділю ми будемо, вся країна буде святкувати День металургів. Ми добили, що парламент прийняв закон, заборонив вивіз металолому на 2 роки. Президент наклав вето. Пропонує обмежити цей термін лише на рік. Я не хочу, щоб України вивозили сировину. Металолом, чи зерно, чи необроблену деревину. Я хочу, щоб з нашої рідної країни вивозили і продавали готову продукцію. І щоб ця продукція виготовлялась тут, в Україні. Щоб українці мали роботу і зарплату. А не на нашій сировині іноземці мають роботу і зарплату, а українцям завозять готову продукцію, яку ми купуємо за кредити Міжнародного валютного фонду. Ми ніколи не станемо багатими, коли ми не відновимо власної економіки, власної промисловості. Тому напередодні Дня металурга, наших шановних металургів, яких 300 тисяч людей працює в гірничо-металургійній галузі, ми добиваємося прийняття в парламенті закону для того, щоб заборонити вивезення металолому з України, щоб ця сировина йшла на українські металургійні комбінати Запоріжжя, Маріуполь, Дніпро, Кам'янськ, колишній Дніпродзержинськ. От куди має йти сировина, щоб наші найкращі, наймужніші, найпрацьовитіші металурги мали роботу, зарплату і годували своїх дітей і свої сім'ї. Пане Олеже, чому у радикальній фракції так воло проголосували за продовження 6-ї сесії Верховної Ради України? Адже ви самі наголошуєте, дійсно багато ще питань треба вирішувати депутатам. Насправді, ви чули, як багато хто депутатів від влади розказують, що треба продовжити роботу, бо дуже багато питань. Невже ви вірите, що вони хочуть працювати? Ну, ви ж не такі наївні. Невже хтось в Україні вірить, що депутати, які виступають, кажуть, ні, треба працювати до вересня місяця, вони справді хочуть працювати. Вони не хочуть працювати, вони обманюють людей. Вони спеціально хочуть продовжити сесію, щоб коли, наприклад, закони, які сьогодні треба президенту, не пройшли, бо сьогодні фактично останній робочий день, і завтра вже усі квитки заряджені, і самольоти під парами стоять, щоб полетіти з коханками чи з коханцями на Канари і по закордонах. Але вони хочуть продовжити, щоб у випадку необхідності зібратися і протягнути потрібні президенту закони. Тому ми проти цього. Ми проти обману людей. Хочуть працювати, поїдьте до народу, до якого ви давно не їздили, понюхайте свіже повітря, подивіться, чим люди живуть. В оцьому гнилому політичному болоті ти втрачаєш часто відчуття реальності. Треба дуже міцним бути, треба дуже стійким бути, щоб не відірватися від землі, не скурвитися, не втратити відчуття реальності і відчуття землі. От я такий, і моя команда така. Ви згадали про антикорупційні органи. З'явилася інформація, що в ЄС змінили позицію щодо створення антикорупційного суду і виступають за створення антикорупційної палати. За що виступає наш генпрокурор Юрій Віталійович Луценко? Як ви думаєте, чому так різко змінили позицію?
Сьогодні в мене о 15-й годині буде зустріч з єврокомісаром з питань торгівлі, де вони нам пропонують 600 мільйонів євро в обмін на те, щоб ми дозволили безконтрольний вивіз з України металолому і деревини. Я йому хочу сказати, ми з великою повагою до вас ставимося, але якщо ви хочете, щоб Україна була сильною, дайте можливість нашим людям, українцям, заробляти. І відкрийте для нас свої ринки, щоб ми вивозили до вас не мізерні квоти готової продукції, сировину без квот, а готову продукцію обмеження стоять. Так от візьміть у нас готову продукцію, дайте українцям заробити. Це найкращий захист від російської агресії, це найкращий захист і підтримка для України. Коли українці на сході, на півдні, де переважна більшість по всій країні, де переважна більшість підприємств були зорієнтовані на російський ринок, сьогодні вони не мають можливості продати свою продукцію, бо той ринок закрився. Відкрийте нам ці кордони, відкрийте ринок для нашої продукції, а не для сировини. А не нав'язуйте нам умови, чи антикорупційний суд, чи сировину і так далі. В Америці немає ніякого антикорупційного суду, але американський прокурор Марта Борщ посадила українського прем'єр-міністра Лазаренка. І, на жаль, її руки не дістали до його спільниці Юлії Лазаренко, Тимошенко, з якою вони разом у 96-му році за рішенням американського суду 300 мільйонів доларів вивели в офшори. От я хотів би, щоб у нас більше було таких, як Марта Борщ, прокурорів. Не таких брехунів і нечесних, непорядних, аморальних типів, як Луценко, а от таких, як Марта Борщ. І вирощувати їх треба з нашої молоді. От сьогодні я йду, а мені на зустріч йдуть чудові молоді хлопці, дівчата, студенти юрфаку Львівського університету імені Франка. От хто має наводити порядок в країні. Не іноземці, а наші люди, наші українці. Довіряйте своїм дітям. Це я звертаюсь до людей старшого віку. Не сподівайтеся на пророка в чужому отечестві. Своїм дітям треба довіряти, яких ви виростили, яких ви вивчили. І ви ж їм довіряєте, довірте їм долю країни. Довірте долю країни моїй команді, де молодь, де люди, які хочуть радикальних позитивних змін. А коли поставити закон об імпічмент і тимчасові слідчі комісії на голосування? Ми добиваємося, на превеликий жаль, у мене в парламенті немає більшості. І тому у нас сьогодні є можливості лише будити, лупати цю скалу, як писав Іван Якович Франко, засновник радикальної партії, продовжувачем справи якого сьогодні є ми, команда радикальної партії. І тому ми добиваємося прийняття закону про скасування депутатської недоторканності, про процедуру імпічмента президента і про тимчасові слідчі комісії. Кожен має бути рівним перед законом. Кожен. Дівчатка, я бачу, ви втомилися. Йдіть, відпочивайте. Дякую вам.